Слава роду, слава рідним богам, Україні, Русі. Замислимося над такими важливими речами, як благополуччя, багатство, гроші. Що для нас є багатство? Тобто, знову ж таки, нам нав'язували довгий час, що гроші – це є зле, що багатство – це є зле. Багатство від слова Бог. Кого Бога є багато в серці, то у того благополуччя. Тобто блага получати. Так? Блага получати. Благо – це в першу чергу благість душі, так? Це якість характеру, стан, як ми живемо, як ми відносимося до оточуючих. Так? І одночасно з тим це і матеріальні блага, так? Коли ми живемо в благополуччі матеріальному і духовному. Ось. І, власне, так було і так є, що чим більше людина благословена Богом, Богами, так, тим більше вона живе в благополуччі. А благословена вона, тому що вона, ну, живе правильно, так, вона ту благочистивість накопичує. Накопичує в духовних практиках, в граденнях, в аскезах. Ну, і, відповідно, тоді людина може вже якось використовувати це, так? Для чого використовувати? Для того, щоб принести блага іншим, так? Для того, щоб порадувати когось, ощасливити когось іншого, так? І такі люди, власне, маючи більше, аніж їм самим потрібно, матеріальних благ, вони щось роблять для інших, ощасливлюють, радують інших. І тут, власне, ми приходимо до такого важливого розуміння, так, що насправді гроші – це інструмент. Ну, ми не будемо говорити про гроші як про фінансову систему, є різні. Найбільш поширена в світі мені система грошова, хоча, якщо ви загуглите, то ви познаходите, що хай на невеликих теренах, однак функціонують, живуть і альтернативні грошові системи. І вони, власне, якщо ви загуглите, знайдете, то ви знайдете, в чому їх перевага і що, як зовсім по-іншому люди відчувають себе в тих інших системах. Так? Системи справді мають змінитися, однак має змінитися спочатку ментальність. Так? Якщо ми не змінимо своє розуміння у тій парадигмі, у тій системі, яка нині є, то як ми зможемо змінити цю систему? Ніяк. Тобто душа відчуває, душа чує, що душа прагне чогось іншого, так? Однак навіть у тій системі, що є, ті люди, які накопичили благочестивість, накопичили силу свою духовну, так, піднялися вище в духовному розумінні, в духовному відчутті світу, в першу чергу. А то для них гроші, знову ж таки, це інструмент. Це інструмент, як можна когось порадувати. І дивлячись, аналізуючи це, ми розуміємо, що на першому місці стоїть, як ми відносимося. Як ми ставимося до себе, до оточуючих, ну і до грошей також, так. І от, ну, а як ми думаємо, так ми і живемо, так? Ось. Якщо є вдячність. А якщо нема вдячності, то, відповідно, тобто ми маємо бути уважні. Нам людина подякувала чи не подякувала? Тобто, прийшов сусід і каже, ой, поправ мені спину. Я люблю це робити, ну, для мене це радість, так, і, ну, я кажу, да, давай лягай, зараз поправлю. Так, я йому поправив спину, а він як вдячний, так, то він, ну, там, ну, скажімо, приніс мені молока, так. Це молоко може небагато так коштувати в грошах, але воно для мене цінне, бо воно свіженьке, воно домашнє, так, то і файно. Одне питання, ну, чи він, скільки він того молока приніс, так? І чи відчув я сатисфакцію в душі? О, тобто, якщо людина вдячна, вона старається дати навіть більше, ніж.
більше, ніж, так? Він старається дати більше, ніж, він мені приносить молоко і приносить. Я кажу, йой, ти щось ти до того молока вже так носиш і носиш, давай я для тебе ще щось зроблю, так? Тобто і так закручується та спіраль вдячності. Він зробив більше, аніж я то чекав, чи очікую, чи відчуваю, так? І я теж хочу вже зробити більше, ніж він очікує. І так от іде взаємна така от взаємодія, так? Ось, тоді є вдячність. Ну, і насправді гроші – це є самий простий спосіб, власне, прояву вдячності. Як казав один чоловік, колись пригадує, каже, ну, гроші – це не єдина валюта в світі. Є валюта щастя, є валюта радість. Тобто, скільки ти радості приніс, скільки ти радості забрав когось. Є валюта час, є валюта увага, так. І, каже, власне, гроші – це саме просте, що ми можемо віддати. І так і казав, каже, завжди розраховуйтеся грошима, якщо така змова є. Це найпростіший спосіб віддячі. Тому що я іншим присвятити свій час, свою увагу, свою силу. І чи вам то буде до снаги? Власне, от присвятитись так, як тій людині потрібно. У той момент, у який їй потрібно, а не вам. Так? Тобто, скажімо, у мене машина, так? У нього щось інше, так, він мені щось допоміг, наприклад, так. І я кажу, тобто я можу йому грошима віддати, так, або я кажу, не я кажу, так, багато хто хитрує, так, думає, я хитрую, давай. Та давай я тебе колись підвезу, як тобі там треба буде, там допоможу, так. І ось у сусіда, наприклад, там щось там треба дитину вести до лікарні, наприклад, а це ніч. І у нього є два варіанти. Він може викликати таксі, а може покликати сусіда, який йому приобіцяв. Він сказав, я тебе відвезу, так? І він приходить до сусіда і каже, ну ти давай відвези мене. І тут сусід, власне, особливо якщо це було нещиро, так? То він, власне, дуже пожалкує над тим, що він так сказав, так? Ну, насправді, так. Тобто, оце, власне, такий простий приклад, він показує, що гроші таки простіший шлях віддячитися комусь. Грішми. А людина хай собі вже вирішує, що в нас тими грошима зробить, так? Або використовувати ті можливості, що ми маємо, з тим, що ми маємо, так? І тоді ми розуміємо, що як ми підходимо до грошей, до вдячності, то так, власне, воно і є. Якщо ми підходимо з меркантильністю, з жадібністю, з егоїзмом, то і гроші починають неприємно пахнути. А якщо ми підходимо до грошей з благочестивістю, з вдячністю, з радістю, то і гроші починають сипитися. І тоді при слові «гроші» ви будете відчувати, як на кожному рівні енергетичному, кожна чара ваша починає світитися. Світитися, знову ж таки, блаженством, насолодою, задоволенням і так далі, на кожному рівні. Так. Ось. І, знову ж таки, оце все розбираю докладно у своїй книзі «Гроші і духовність». «Гроші як показник духовного здоров'я». По полочкам там розкладається. І ви тоді визначаєте і бачите, як до вас найкраще, найлегше приходять гроші. На рівні якої чари. Зазвичай, коли говорять про гроші в таких езотеричних колах, скажімо так, духовних, то говорять як про нижні рівні, куприк і низ живота. Як про сексуальну енергію, там, чи максимум це еротична енергія. Куприк, сексуальна енергія – це мара-матінка. О, це велика матінка. Однак, треба бути готовими з нею спілкуватися. І знову ж таки, тільки в любові. Так? А крім тих рівнів, а якщо людина не вміє, не готова спілкуватися, то це руйнуюча енергія, яка руйнує її. А крім тих рівнів, то гроші ми отримуємо і на всіх інших рівнях. І якщо ви візьмете мою книгу, цю «Гроші і духовність»,
то ви визначите, на якому рівні, на якій чарі, на якій стихії, на якій главі, і які гроші до вас найлегше приходять. Земні, небесні, людські. Ну і там відповідно практики, як це позбуватися від цих блоків, які до вас стопорять прихід грошей, так, і як, власне, відкритися для потоку благополуччя, заможності і приймати це якомога більше, якомога краще. Тож беріть, використовуйте, покращуйте своє життя. Живіть у багатстві благополуччя, радості, щастя, задоволення і блаженства. Хай буде так. Будьте збагами. Ну, тож, аби народ наш якомога швидше, якомога легше переродився, очистився від всякої кривди, злиднів, злодійства, брехні, і відродився у силі славі своїй. Тому, як і тисячі років тому промовляємо, «Вичися від ворога Всевишнього, Іва, матінка, прийди, силою своєї благослови, силою своєї наділи, силою своєї сили. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося повсякчас тебе славами. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава, живі матінці, слава, слава».